У студії на Хрещатику до нашої розмови приєднується Олексій Гарань, професор кафедри політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, я зацитую сьогоднішню заяву євродепутата Яцика Саріуша-Вольського, який каже, що домовленості досягнуті у Мінську під час саміту лідерів країн Нормандської четвірки узаконюють територіальну окупацію з боку Росії. А заступник президента Європейського парламенту Рішард Чернецький, коментуючи ці ж досягнення, говорить, що президент Франції і німецький канцлер пожертвували Україною заради економічних інтересів власних країн. Як ви оцінюєте ці домовленості? Це все-таки здача Україною певних позицій чи все-таки виграш? Ні, я не думаю, що це є здача позицій, здача України. Я погоджуюся з тим, що сказали співрозмовники вашої студії. Я думаю, в цілому це є виграш. Хоча, безумовно, є підводні течії. І якщо говорити про те, що сказав Саріуш Вольський, а він взагалі є другом України, і він дуже гостро, якби постійно протягом всієї цієї кризи, він критикує позицію західних країн за нерішучість. Тобто, я б сказав так, це критика, це такий своєрідний тиск, на, в тому числі на лідерів західних країн. А Саріуш Вольський, він є заступником голови Європейської народної партії. Тобто, і я думаю, що добре, що цей тиск є. Чому? Тому що, якщо зараз буде, почне діяти перемир'я, то одразу Росія поставить питання про те, а давайте санкції знімати, давайте щось там пом'якшувати і так далі. І тут же друзі Росії в Європі почнуть це підхоплювати. Тому добре, що є такі голоси, як Саріуш Вольський, які кажуть, що з Росією треба розмовляти жорстко. Це посилює наші позиції. Зрозумієте, що і Меркель, і Оланд, і інші симпатики, і інші європейські лідери, вони якби між двох вогнів. Тому що з одного боку є достатньо потужна думка в Європі, яка каже, давайте не втручатися в цей конфлікт, він десь там, давайте не будемо ризикувати, давайте не будемо поставляти Україні зброю, а в той же час вони розуміють дуже добре, що Путін перейшов червоні лінії. Все, що відбувалося, Маріуполь, Волновахи, Дебальцево, Краматорськ, він перетнув ці червоні лінії, і вони змушені реагувати. Тому вони виробляють таку якби серединну лінію. І ми побачили результати. Ми побачили результати в Мінську, які, я думаю, в цілому є позитивними для нас. А те, що є такі голоси, як Саріуш Вольський, дуже добре. Вони допомагають витримати цю лінію. Це тиск, так би мовити, з проукраїнського боку.